Что скажешь? Привет. Дай лапку. Оченятка закапаем. Добрый. Давай закапаем, оченятка. Нам треба. Так? У нас ще капельки є. Поскільки нам уже потрібно, ми капаємо таофоном. Давай, оченятка. Але не любимо страшне. Не любиш? Ні? Ой. Покажи свою. Ти ховаєш очі? Бусько. Бусенька. Ховаєш? Каже, не нравиться, не подобається мені. Коли... Ну, хвилиночку. Давай. А треба? Ти ж зрозуміла, що тоді твої очки ми так раз, щоб воно не боліло тобі. Я розумію, що неприємно, коли в оченятки капають. Але нормально, але у нас витирає. Витираєш після цього. Ну, добре, да, я встану і поставлю твою. Так, потруси трошки головкою. Пішли працювати? Даси, я прийду? Да, я прийду. Підеш зі мною? Ну, побудь тут. Побудь. Я йду. Ну, добре. Добре. Що з тобою зробиш? Ну, як можна? Як можна таким оченятам відказати? Ти умиваєшся, витираєш очки. Так? Ми тільки що закапали. От так. Ти баловниця? Баловниця. Дай лапку. Лапки в нас такі в носочках. Чи в штанцях це вони в тебе? В штанцях. Ми постійно їх підстригаємо, а вони ростуть і ростуть. Давай покажемо, які в тебе лапки. Не хочеш? Не хоче. От які в нас когтики закриті, красиві такі в тебе штанці. Ти любиш танцювати? Сьогодні ранок. Зараз ранок, нічого не хочеться. Так? Хочеться відпочити. Ну, добре. Відпочивай. Я пішла тоді. Пока. Все. Сонна погода. Пока-пока. Пока-пока. Пока. Ти моя помічниця? Ну, добре, я пішла. Чао, бамбіно. Пока, моє сонечко. Пока, моє красавице. От тільки зачепи. Тільки зачепи, то вже возом не об'їдеш. Так?